Отож, третій тиждень міжсезоння, третій тиждень розробки транскрипції. Подібні проекти є гарним прикладом того, що найпростіший спосіб зробити щось добре – це просто почати робити це і дороблювати з приходом нових ідей чи знань. Минулого тижня я казав, що хочу додати найближчі відповідники латинкою, але коли я почав їх описувати, то одразу зрозумів, наскільки це марно. Ця практична транскрипція не планує працювати з тим, як ті кляті англи пишуть свої дурнуваті слова, вона працює з її звуками. Тож у дупу їх! Полегшимо користувачам життя, замінив її респелингом. До речі, ви можете подумати, що з усією цією розробкою та розвагами я забув розповісти, як цією чудосією взагалі користуватися. Та ні, я просто чекав часу, коли треба буде оповідати про респелинг та МФА. Отож, як я вже казав раніше, правопис англійської етимологічний. Звучання слова суто за ним не визначиш, що вельми ускладнює нашу ціль дотримуватися стандартів українського письма. Для того, аби не вгадувати звуки на слух, існує спеціальна абетка, що якось та й позначає усі звуки, які можна утворити людською горлянкою. Це, пані та панове, міжнародна фонетична абетка. Раджу вам до неї звикати, якщо хочете серйозно щось транскрибувати, адже працюватимете ви з нею часто. Повторюючи вище сказане, ця абетка створена, аби відтворити усі звуки людських мов, що лише можливі. І так, українська мова також є. Шкода, що про існування МФА мало хто знає. Взагалі я звинувачую пострадянську систему освіти. Вважали це буржуйською наукою, колись, а тепер інтернетні грамотії сидять та постійно винаходять щось нове, не знаючи, що вони в бісах городять. Але я відволікся. Тож, МФА майже повсюдно використовують у словниках, у мережі, ба навіть Вікіпедія у випадку власних назв у дужках часто описує її. Бачите, вони навіть записують, що після «сє» попередня приголосна завжди пом'якшена. Гарно, чи не так? Як ви вже могли здогадатися, наша табличка працює доволі просто. Беремо слово, шукаємо його транскрипцію МФА. Дивимося її. Дивимося нашу базову транскрипцію. Якщо є звук, описуємо. Як нема, шукаємо МФА та дивимося найближчий відповідник. Останнє буде доволі рідкісним випадком, бо ми робимо цю базову табличку такою, аби вона покривала усі найтиповіші звуки англійської мови. Тож якщо МФА така крута, нащо нам оцей спелінг? Інакший напис слів по літерах є типовою особливістю місцевого англійського транскрибування. Розумієте, більшості англомовних мовознавців теж їхній правопис не до вподоби, але змінювати його ліньки, та й усі вже звикли до нього, тому для вивчення англійських слів англійцями ж нові слова можуть переписувати буквами чи сполученнями, які у місцевих носіїв англійської асоціюються з певними звуками, або ж коротше – респелинг. Чи не кожен великий словник чи група має різні переписи слів, що якщо ви дивитиметеся за словниками та не маєте доступу до МФА, ускладнить транскрибування. Тому ми вирішили додати його. Тут показані лише символи, які використовує Вікіпедія, адже, будемо чесними, більшість із вас насамперед дивитиметься саме туди. Але англійська Вікіпедія має детальніший перелік можливих позначень, раджу дивитися його. А зараз попередження. Ця табличка лише для транскрипції англійської мови. Це означає, що ним можна транскрибувати американську, британську, австралійську та решту того, де в назві написано English. Ви сильно розчаруєтеся, якщо спробуєте це використати задля транскрибування креоле. Це окремі мови, яким англійська є батьком чи бабусею, але не діалекти. Та українські правила адаптації іноземних слів і досі в силі. Правило дев'ятки, наприклад. Я про це поговорю наступного разу. Оскільки питань до мене й досі немає, то я відповім сам собі на те, що певно багатьох цікавитиме. От дивитеся ви мене та думаєте, а як я можу зробити практичну транскрипцію? Бо мені треба переписувати власні назви з нідерландської на українську, а я ніякого путнього довідника не знаходжу. Якщо ви дійсно хочете таке зробити, то перше та найголовніше, що вам потрібно знати, і під найголовнішим я маю на увазі решта може бути не потрібна, якщо ви це маєте, це знання як мови, яку ви транскрибуєте, так і мови, на яку ви транскрибуєте. У найкращому разі обидві повинні бути рідною та другою мовою, у гіршому ви повинні щонайменше вміти ними читати та писати. Транскрипція важче транслітерації, саме тому, що в останньому випадку ми просто переписуємо їхню абетку своїми буквами та на цьому все закінчується. Але транскрибуючи, ми повинні розуміти, що люди майже ніколи не пишуть так, як це вимовляють, та як це пишемо ми. Чим краще ви розумієте особливості правопису, граматики та вимови, тим кращою вийде ваша транскрипція. Друге найголовніше – знати звукоряд обидвох мов. Як ви розумієте, це випливає з першого, але тут потрібно розуміти, що ви, скільки б ви про мову не знали, не знаєте все про мову. Ваша вимова не є типовою вимовою вашої країни. Ваше розуміння мови не є типовим. Ви можете помилятися, можете не розуміти, можете сприймати діалектизми як правила літературної мови. Міжнародна фонетична абетка існує саме для того, аби допомагати з подібним, але навіть вона не ідеальна. Вона може зображати алофони при показі транскрипції слів, або ж може зображати неправильне положення язика при вимові. Саме тому важливо розуміти, з якими звуками ви працюєте, та за можливості використовувати більше одного джерела.
транскрипціями ФА. Третє найголовніше – не намагайтеся робити це самотужки. Робіть транскрипцію з кимось, хто так само розуміється на мові та ладен вам допомогти з розробкою. Це не лише покращить якість та надійність вашої роботи, але також пришвидшить її. Найкращими партнерами у цьому є інші мовознавці, особливо ті, що можуть рецензувати вашу роботу. Мета рецензування – упевнитися і в певних випадках домогтися від автора відповідності до стандартів, ухвалених у конкретній області науки або науці у цілому. Чим менше робота матиме помилок, тим поважніший матиме вигляд та менше до вас перескіпуватиметься. Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day, to find a lord.